Вітаю усіх із завершенням робочого тижня. В ефірі випуск найважливіших новин станом на 30 червня. В студії працює Олександра Балух. Яку інформацію підготували для вас мої колеги сьогодні, дізнаєтеся далі. Відбулася адмінкомісія, підприємець і муніципали. Посеред білого дня – стрілянина у приміщенні. Живий товар – торгівля людьми. Нова назва – перейменували вулицю. Аварійний міст досі не відремонтували. Без покращення – стан дороги. Спортивне свято – футбольний турнір. Порятунок від спеки – ефективні методи. У зоні АТО загострилася ситуація. Загинув один боєць, шестеро поранені. За добу бойовики застосовували важку артилерію. 22 рази обстрілювали українські позиції. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Надзвичайно складною ситуація була саме на ділянці лінії зіткнення Авдіївка-Кам'янка, де бойовики активно обстрілювали не тільки з піхотного озброєння, але й щільно накривали із мінометів, артилерійських систем і танків. Деякі обстріли тривали по кілька годин. Більше половини українців висловились проти ідеї запровадження візового режиму із Росією. Про це йдеться у результатах опитування. Більше 50% респондентів не підтримують запровадження візового режиму, а за – майже 33%. Не змогли визначитись – майже 16%. Так, найбільшу підтримку ідеї запровадження візового режиму з Російською Федерацією висловили жителі на заході країни, а найменшу – південних областей. Окрім того, майже 92% респондентів відповіли, що за останні 3 роки не відвідували Росію і лише 8% сказали, що були. Тим не менше, у половини опитаних у Російській Федерації живуть родичі, друзі або близькі знайомі. До слова, спікер Верховної Ради Андрій Парубій розповів, що на останньому тижні перед канікулами від 11 до 14 липня Верховна Рада може розглянути питання про запровадження віз із Росією. Журналісти М-студіо уже неодноразово висвітлювали конфлікт підприємців із муніципальною поліцією через рекламну вивіску на вулиці Ясеніна. На другому засіданні адмінкомісія розглядала питання про перевищення муніципальними повноважень, які діяли у рамках рішень Мукачівської міської ради, а не закону України. Чим закінчилося протистояння підприємця та влади, дізнавайтеся далі. Справа про рекламну вивіску на вулиці Ясеніна 5 днями була закрита. Зібралися на адміністративну комісію, оскільки на підприємця Ленділа склали протокол. Нібито він є злісним порушником правил благоустрою міста Мукачева. Чоловік у свою чергу каже, нічого не порушував, діє виключно у рамках законодавства. Є закон про рекламу, є постанова Кабінету міністрів 2067 щодо вивіски. Що якщо я би був тоді порушник, я вважаю, якби у мене була ця вивіска більше 3 квадратних метрів, так як вона дійсно забороняє розміщувати вивіску без погодження, якщо є більше 3 квадратних метрів, а у мене є трохи більше, ніж 2 квадратні метри, так що я порушником себе не вважаю. Головним питанням на засіданні було, що важливіше для працівників муніципальної поліції – постанова Кабінету міністрів 2067, яка дозволяє підприємцю вивісити рекламу на території свого магазину, або рішення Мукачівської міської ради. Сторона підприємця надала всі документи, що підтверджують неправомірність дій муніципалів. Вони діяли згідно з правилами, проте не посилались на закон України. Члени комісії вислухали всі нюанси ситуації і пішли приймати рішення, чи скасовувати протокол муніципалів. Аргументів вистачило. Адміністративна комісія при оплачку комітеті Мукачівської міської ради прийняла рішення про закриття провадження в справі відносно фізичної особи Ленділа Петровича у частині 1 статті 240 Кодексу України про адміністративне порушення. Підприємець задоволений результатом засідання, адже каже, на перших зустрічах на його аргументи і думку не зважали. На минулій моїй справі, при розгляді справи, всі ті аргументи і докази про закон, про постанови Кабінету міністрів, мене просто не чули. Я дуже радий, що адміністративна комісія дослухалася до мого адвоката, до законів, до постанов Кабінету міністрів, а не до тих правил, які, по суті, фактично не можуть бути вище нормативним актом, ніж закони України. Пан Іван сподівається, що надалі муніципали не перевищуватимуть своїх повноважень. У Хусті поліція порушила кримінальну справу за фактом смерті породіллі.
Наразі проводять першочергові слідчі дії. Також залучено експерта та призначено усі необхідні експертизи. Провадження розпочато за неналежне виконання професійних обов'язків медичним або фармацевтичним працівником, що карається позбавленням права обіймати певні посади виправними роботами, обмеженням або позбавленням волі. Про це повідомляє прес-служба прокуратури Закарпатської області. У Мукачеві посеред білого дня стріляли у приміщенні ДРАЦУ. Цей факт викликав обурення громадськості, адже вдень тут завжди людно. Молоді пари зазвичай реєструють шлюб і фотографуються. На щастя, ніхто не постраждав. Обійшлося шоковим станом фотографа, яка у цей час якраз була у приміщенні. Подробиці резонансної події залишаю за Іриною Ковальчук. Ось цей наскрізний отвір у склопакеті у приміщенні спільного користування ДРАЦУ і фотосалону схвилював громадськість, адже стрілянина в центрі міста – подія резонансна. Адже трапилося це серед білого дня, о 16-й годині у четвер, коли тут багато народу. Зазвичай реєструють пари та фотографуються на згадку. При стріляні могли б задіти, дай Боже, кого-то вбити. Ужасно, погано, значить працюють наші органи, мабуть. На щастя, ніхто не постраждав, але не обійшлося без шокового стану очевидців події. Я відпочивала тут на балконі і почула дуже сильний такий хлопок. І спочатку не зрозуміла, ну, така була вчора погода, що думаю, град може. Потім, ну, ні, не може бути такого, тому що нараз посипалося як скло. І я коли побачила цей отвір як від пулі, ну, дуже налякалася. Діє, що нас вибило з нормальної роботи, і забігає дочка перелякана і каже, ти чув вистріл? Кажу, та я чув, кажу, на що вистріл? Кажу, я не порозумів, кажу, де там було? Каже, до голову, каже, пролетіло щось поле, вдарилося в стіну, каже, я страшно ся напудила. Я пішов подивився, був отвір в стеклопакеті сквозний, були осколки розсипані, щоб там нічого не затоптати, не ще звернувся на 102. Поліція відреагувала на виклик, наряд прибув на місце події для з'ясування обставин. Наразі не встановлена особа, яка могла це зробити, і предмет, яким було пошкоджено. Працівники поліції з'ясовують обставини, опитують очевидців, можливих свідків даної події. Особа, яка буде встановлена, буде притягнута до адміністративної відповідальності за статтею 173 «Дрібне хуліганство». Що передбачено відповідальність за дану статтю? Це штраф від 3 до 7 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, громадські роботи від 40 до 60 годин, громадські роботи від 1 до 2 місяців або адміністративний арешт до 15 діб. Варто сподіватися, поліціянти винних найближчим часом встановлять і вони будуть покарані. На Лужанці через контрабандні цигарки вилучили два мерседеси за 600 тисяч. Так у машинах виявили приховані від митного контролю тютюнові вироби з акцизними марками України загальною кількістю майже 2000 пачок. Тютюн сховали у конструктивних порожнинах та спеціально виготовлених сховищах транспортних засобів. Наразі уже склали протокол про порушення митних правил, цигарки вартістю понад 45 тисяч гривень та транспортні засоби, які оцінили у більше ніж півмільйона гривень, вилучили. На Мукачевщині у селі Лицовиця поліція виявила міні-плантацію маку. Рослини направили на експертизу, господарю передбачена адміністративна відповідальність. Загалом правоохоронці вилучили 205 стебел опійного маку. За останні півроку правоохоронці викрили 29 кримінальних проваджень у сфері торгівлі людьми. Окрім цього, зафіксували і ввезення, збут, виготовлення порнографії та втягування чи примушення до проституції. Серед жертв є і неповнолітні. Тема актуальна, її продовжать мої колеги. У погоні за легким та швидким заробітком людина мимоволі забуває про обачність. Цим не проти скористатися ті, для кого люди і є живим товаром. Потенційні роботодавці обіцяють шалені гроші ледь не задарма. Коли жертва погоджується, вивозять на місце роботи. Зазвичай за кордон. Відбирають документи і надію повернутися додому. Не тільки дорослі потрапляють у таку пастку, але й діти. Станом на 17-й рік було четверо неповнолітніх. Це трудова експлуатація, це молоді люди, які виїжджали також на роботу, які в 16-17 років виїжджали в Російську Федерацію в пошуках роботи і заробітку, тому що це були, скажімо, бідні сім'ї, неблагополучні. Також виявляються діти, які задіяні вже в бракуванні.
Основна мета злочинної діяльності – сексуальна чи трудова експлуатація. Переважно зловмисники вербують свою потенційну жертву через інтернет. І працюють вони по декілька чоловік. Наразі важко сказати, скільки вже понесли покарання за свої діяння, бо судові засідання можуть тривати роками. В суді іноді справи розслідуються рік, два, три. Крайнє кримінальне провадження, яке було направлено в минулому році, то там справа ще ведеться, справа в суді, і там є п'ятеро підозрюваних. В цьому році це тільки виявлено 4 підозрюваних особи, воно ще в слідстві з провадженням працюють слідчі Головного управління Національної поліції. Я сподіваюся, що за місяць-два воно теж піде до суду. Якщо людина потрапила у таку небезпеку і змогла вирватися, вона повинна отримати статус потерпілої особи від торгівлі людьми. Він дає їй відповідні права. Основна наша діяльність – це просвітницька, інформаційна, щоб кожна людина розуміла, що треба робити. Людина, котра визнає себе такою, що потерпіла від торгівлі людьми, в кінці кінців вона має усвідомити, що в неї є захист. У разі, якщо є підозри на причетність особи до торгівлі людьми, її близькі можуть телефонувати на гарячу лінію 527. А потерпілі у разі небезпеки звертатися до посольств, міграційної служби, Червоного Хреста та правоохоронних органів. Більшість випадків зараження комп'ютерів вірусом-шифрувальником Петя припало на Україну. Про це свідчать дані компанії SET, яка займається розробкою антивірусного програмного забезпечення. За даними компанії, на Україну припало 75% заражень від загального числа у світі. На Німеччину – 9%, на Польщу – 6%. На Росію припало менше 1%. Як відомо, 27 червня уперше сталися атаки вірусу під назвою Петя на мережі українських банків і великих компаній. Вірус шифрує файли на зараженому комп'ютері і виводить на екрани повідомлення із вимогою перевести на вказаний гаманець $300. Усього вірус Петя зачепив понад 1500 юридичних і фізичних осіб в Україні. Кожному українцю зі своїх податків доведеться заплатити 3,5 тисячі гривень за націоналізацію Приватбанку. Про це заявив директор Департаменту фінансової стабільності НБУ Віталій Ваврищук. Цитую, «Приватбанк було врятовано коштами платників податків». Між ЄС та Україною рекордно зріс товарообіг, а це майже на 22%. Про це повідомила прес-служба Міністерства економічного розвитку і торгівлі. При цьому зростання українського експорту до ЄС за цей період становило 24,5%, а імпорт із ЄС зріс на 19%. Також повідомляється, що у січні-квітні цього року значно зріс експорт української готової продукції до Європи на $411 мільйонів порівняно з аналогічним періодом минулого року. Вулицю Івана Туряниці у Мукачеві перейменували на Романа Шухевича. Урочисто відкрив табличку. З новою назвою очільник Закарпатської ОДА Геннадій Москаль 30 червня. Саме цього дня відзначається 110-та річниця від дня народження захисника. Щоправда, розпорядження про зміну назви вулиці губернатор підписав іще у квітні 2016-го, але вчасно його не виконали. Нову назву не внесли до національних інформаційних систем. Чому так сталося та як пройшов захід, розкаже Ірина Ковальчук. В рамках дії закону про декомунізацію вулиця Туряниці в мікрорайоні Росвигово відтепер носитиме назву Романа Шухевича. Шухевич – знакова постать в історії України. Його життєвий шлях і боротьба повинні слугувати прикладом для молоді, особливо у час, коли на сході країни йде війна, наголосив Геннадій Москаль. 30 червня Роману Шухевичу виповнилося б 110 років. Саме тому цього дня губернатор урочисто відкрив табличку з назвою перейменованої вулиці. В 1939 році, коли на Закарпатті постала Карпатська Україна, Шухевич добрався до Хуста і разом з соратниками створив Генеральний штаб національної оборони. Він займався поповненням Карпатської Січі, тренував січовиків, організовував фінансову допомогу молоді державі. Шухевич мужньо воював за наш край, був учасником битви на Красному полі. Нагадаємо, розпорядження про перейменування вулиці губернатор підписав ще у квітні 2016 року, яке вчасно не виконали. Геннадій Москаль пояснює, нову назву не внесли до національних інформаційних систем, оскільки нібито до виконкому Мукачівської міської ради надійшли звернення жителів міста, які були проти зміни назви вулиці.
Вони написали, що просимо не вносити поки дані, тому що це визове не ту реакцію. Населення, люди дуже незадоволені, пишуть нам письма. Ви бачили, якби хтось був незадоволений, то, мабуть, би сюди абсолютно прийшов. Ця афера скрилася. Аби з'ясувати, на чиєму боці правда, звернулися до жителів вулиці. Ні, я не була проти. Правду сказати, я не чув такого, щоб говорили, що переміна. Знаєте, що не доволі, що потім проблема з тим, що треба все, адрес не повністю переписувати там, і електрику, і газ, і бить туди-сюди, стояти в очередях. Хто не виступав проти? Тим більше всі знали, що губернатор приїде сьогодні. І що тут є, бачите, що хтось є тут, якісь транспаранти, щось люди є. Варто додати, на одному з будинків досі висить табличка зі старою назвою вулиці – Івана Туряниці, який з 1946 по 1948 рік був першим секретарем Закарпатського обкому комуністичної партії та членом ЦК Компартії України. Про аварійний міст у центрі Сваляви наші журналісти неодноразово розповідали у сюжетах. Починаючи від моменту пошкодження його конструкції під час паводку на початку листопада 2017-го і до сьогодні. Як кажуть, віз і досі там. Міст не відремонтований, а місцевим урвався терпець. Люди обрали ініціативну групу, аби та поквапила чиновників. Із громадськими активістами зустрілася наша знімальна група, тож подробиці у сюжеті. Ось так виглядає міст через річку Свалявка. В аварійному стані він уже більше півроку. Конструкцію пошкодила велика вода під час повені 7 листопада 2016-го. Вимолили вербу, перегатило, і пак його вже воді нігде було діватися, та під низ почала бити, і то вимолило середню стойку. То вимолило і так і воно стоїть. А там підбивали гроші якісь, кажуть, 7 мільйонів треба гривень. 7 мільйонів, каже. А грошей район немає, де брати, та буде стояти. З того часу рух автівок заборонили, а пішоходи на свій страх і ризик продовжують перетинати аварійний міст, аби далеко не обходити. З одного боку доку завалений, на другого боку там пішоходи ходять, бо там треба газ сходити. По тому мосту треба ходити ранньо на роботу чи вечір з роботи. І там гаражі люди мають тим за мостом. І то, як проїхати, наприклад, що то треба об'їжджати. Ні, дай Боже, як скоро помочь чи пожар, чи що то там ніяк. Боїмося, звісно, він вже десь з весни, то як було тут лівень, і так тут зламалося, ніхто нічого не робить. Людям увірвався терпець, і аби поквапити місцевих чиновників відремонтувати міст, обрали серед громади ініціативну групу. Наші умови такі. Перше, ми створюємо ініціативну групу, яка буде моніторити ремонт мосту від самого його початку до самого його кінця. І буде, що немало важливо, слідкувати за витратами коштів, які будуть витрачатися на цей міст. Тому що як це наші з вами гроші, і мені чомусь так здається, що відсотків 70 потратяться не за цільовим призначенням. Друге, що ми даємо владі 2 тижні для підготовки до початку роботи. Якщо вони не змогли це зробити за півроку більше, то ми їм даємо тепер лише 2 тижні. Аби донести вимоги громади до місцевого керівництва, ініціативна група направилася до Свалявського міського голови. Ми попали на обід, і ми обов'язково прийдемо після обіду, але ми ці вимоги, які ми говорили, ми йому ці вимоги пред'явимо. Нагадаємо, лише на виготовлення проектно-кошторисної документації ремонту моста з міського бюджету виділили близько 1 мільйон гривень. Гроші на ремонт, наскільки ми знаємо, не виділили, і ми хочемо, щоб скликалася сесія міської ради, щоб в першу чергу прийнялося питання на рахунок цього мосту, щоб виділилися гроші. Тому що мені так здається, що 7 місяців пройшло – нічого, ще 7 місяців прийде – так само буде нічого. Громадські активісти кажуть, якщо чиновники не покваплються, діятимуть рішуче. Коли відремонтують? Це питання турбує чи не кожного водія, який їздить дорогою, що сполучає селище Середнє та село Худльово. Якщо раніше автошлях час від часу латали, то за останній рік ремонтників ніхто з місцевих тут і не бачив. Як наслідок, дорога повністю вкрита ямами. А от кілька сільських шляхів, за словами голови Худльова, торік вдалося відремонтувати. Більше про дорожню проблему в ужгородських селах дивіться далі. Цією дорогою в селі Анталовці місцеві не натішаться. Свіжий асфальт тут поклали не так давно, а от раніше цим шляхом не можна було ні пройти, ні проїхати. Каміння було, а тепер нормально. Ходять діти до школи, коли дощ падав, то це хоч болото було взагалі.
не можна було пройти, а тепер нормально. За словами голови Худлєва, минулого року вдалося відремонтувати кілька доріг у селах, що входять до Худлівської сільради. В прошлому році ми заасфальтували 4 вулиці в Анталовцях. В цьому році ми розасфальтували 2 шкільну, буквально новий асфальт стоїть, шкільна і вулиця Міра. Кошти пішли на вулицю Шкільної Міра з місцевого бюджету. І в Худлєві ми зробили в прошлому році 770 метрів асфальта вулиця Миру в Худлєві. Якщо по селу їздити стало легше, то між населеними пунктами ситуація залишає бажати кращого. Найпроблемніша дорога, що сполучає Середнє та Худлєво, цього року залишилась без ремонту. Величезні ями та вибоїни на цій дорозі, за словами тутешніх, з'явились буквально протягом одного року. Після лютої та сніжної зими місцевий автошлях став схожий на решето. Водії скаржаться, їздити доводиться на першій передачі, а на відстані, яку можна подолати за 10 хвилин, витрачають утричі більше часу. А як то та дорога може бути, коли не можна проїхати? Звісно, хотіло б це, як за бензин платити, говорили, що дороги будуть і справні, а зараз, в даний момент, взагалі, з траси з'їжджаєте, дороги зовсім немає. Ця ділянка аж до Худлєва, до села Худлєва, на дачу не їжджу в Анталовці. Ну, щоб на головну дорогу виїхати, треба потребує десь півгодини, якщо не більше. Це буквально прошлого року, як оці зими були. Обично тут постійно латають дорогу, постійно роблять, але цього року щось забули за нас. Питання ремонту цієї дороги будуть намагатись вирішити, каже Худлівський сільський голова. Зараз основна проблема – знайти кошти. Від Середнього до Анталовця ця дорога є, ну, на балансі, була до сьогодні, була на балансі об Автодора. Вони постійно, прошлому місяці, робили ремонт ямковий. На сьогоднішній час, не знаю, обслужаю це питання в районі, поки ще до рішення не прийнято, хто буде ремонтувати цю дорогу нам. Ну, дорога бачите яка. В прошлому році зробили ямковий ремонт і за один рік була прекрасна дорога. За один рік бачите, що зима була. Зима була, звісно, у нас така велика, тепер, що сніг був, у нас був, ми тут два рази сніг ще стебля по всіх селах, два рази. Тому що тут не можна навіть автобуса, я не можу їхати. Я дав відношення у адміністрацію, районну раду, але поки питання це не вирішує. Тож, поки питання на стадії вирішення, водіям доводиться маневрувати поміж ям та сподіватися, що ще цього року кошти на ремонт автошляху все ж знайдуть. Цьогоріч 14 закарпатських учнів отримали найвищу оцінку зовнішнього незалежного оцінювання – 200 балів. І з цим результатом випередили Івано-Франківську, Чернівецьку, Тернопільську та Вінницьку області. Для порівняння, минулого року 200-бальників на Закарпатті було усього четверо. Більше того, 9 із найкращих учнів – випускники однієї школи. Тим часом 8% закарпатських випускників не склали ЗНО з української мови. Дочекалися. В Ужгороді вручали дипломи студентам гуманітарно-природничого факультету УЖНУ з угорською мовою навчання. Випускники зізнаються, ці роки промайнули дуже швидко. Емоції такі дуже, не можу сказати. Так. Тепер ще бачу себе, як прийшлись ми в перший курс, в перший день, тепер вже кінець у нас. У хвилюючу мить підтримати випускників прийшли їхні рідні та друзі, а також викладацький колектив разом із деканом факультету Олександром Шпеником. Був і особливий гість з Угорщини, уповноважений прем'єр-міністра Іштван Грежа, також привітав студентів зі святом та побажав їм успіхів у майбутньому. Футбольний турнір, присвячений пам'яті першого віце-президента Федерації футболу Закарпаття, пройшов на стадіоні «Авангард» у Мукачеві. Ветерани спорту вже вдев'яте змагалися за кубок із міні-футболу. Була на спортивній події моя колега. Вона і продовжить. Парадом команд стартував 9-й традиційний футбольний турнір, присвячений пам'яті першого віце-президента Федерації футболу Закарпаття. Хвилиною мовчання вшанували видатного діяча спорту. Видатного нашого земляка, людину, яка вклала великий труд, все можна сказати, своє життя в розвиток футболу не тільки Закарпаття, а й України. Воловецька, Берегівська, Іршавська та Мукачівська – 4 команди ветеранів, 50 років і старше, змагалися за кубок з міні-футболу. Кажуть, жити без цього виду спорту просто не можуть. Що для вас футбол? Все. Це все. Що лише можна сказати. Змагалися спортсмени за першість у 2 етапи. Перший етап по олімпійській системі, 2 команди грають. Ви зараз бачите, що грають команди Воловецького району та Іршавського між собою, та команда Мукачева зустрічається з командою Берева. Переможці будуть грати за почесний приз, який ви бачили наш, а програвши команди будуть грати за третє місце.
У запеклій боротьбі перемогла іршавська команда. Почесне друге місце посіли спортсмени з Берегова, а на третій сходинці розмістилися мукачівці. Спортсмени кажуть, задоволення від турніру отримали всі. Від спекотного літа не варто ховатися удома. Треба просто дотримуватися деяких порад від фахівців. Як борються із високою температурою повітря наші краяни і як це робити правильно – дізнаєтеся із наступного сюжету. У літню пору бувають дні, коли на вулиці перебувати неможливо. Проте є декілька простих правил, дотримання яких допоможе легше переносити спеку. Ми дізналися, як наші краяни проводять час, коли температурні показники просто зашкалюють. П'ю воду. Їм фрукти, овочі. Як рятуватися? Кліматизацію. Кліматизація. Як ще? Я вважаю, що від спеки можна врятуватися тим, це особливо, що льод чи прохолодні якісь напої. Це саме перше, на мою думку. Взагалі, я дуже люблю плавати, тому рекомендую всім басейн. Басейни – це теж можна рахувати на першому плані, тому що ти дійсно охолоджуєшся і це гарне проводження часу. Я від неї взагалі-то прячуся. Ти просто сидиш вдома цілий день, дивишся телевізор, граєш на комп'ютері і спека тебе не достягне. Один із найпопулярніших варіантів порятунку від спеки – купання у водоймах. Проте щодо такого виду відпочинку лікарі в свою чергу мають деякі застереження. Любителям пірнати в річку варто пам'ятати, що спочатку вам потрібно охолодитися, адже перепад температур може спричинити проблеми вашого серця. Мама мені покупає коктейлі, ми їмо морозиво. Інколи, коли я ще не тут живу, я живу у Дніпрі, у мене в школі басейн. От нам на літо робили теж уроки, і було жарко, я ходила, теж плавала. Ходимо купатися на річку все. Кожен день, коли тепло, можемо і з дощом піти. При високій температурі повітря завжди хочеться з'їсти морозива або ж випити прохолодної води. Але, як виявляється, такі способи втамування спраги не є дієвими. Також варто слідкувати за тим, що ви їсте в спеку. Адже особливо важливо споживати овочі та фрукти, які містять у своєму складі багато води. Виявляється, медики не рекомендують їсти продукти, які зігрівають нас зсередини. Зокрема, це мед та сало. Влітку не можна пити холодні напої, потрібно пити гарячі, тому що вони втомлюють справу. Варто слідкувати за тим, що ви одягаєте та взуваєте влітку. Одяг слід обирати світлих кольорів з натуральних тканин. Щодо одягу, то вам варто відмовитися від одягу із стразами та блискітками, оскільки вони, виявляється, притягають сонячне світло. Я думаю, що ліпше літню спеку одягти щось біле, щоб не пекло сонце, не притягало, не чорне, біле, і шорти, бріджі. Потім желательно носити хлопчатобумажний одяг і світлих тонів желательно. Тоді організм не буде перегріватися і прекрасно себе будете чувствувати. Влітку обов'язково одягайте капелюх або косинку. На ноги взувайте сандалі або в'єтнамки. Ну і, звичайно, не виходьте на сонце без сонцезахисних окулярів. За великої спеки на вулиці багато хто хоче відпочити вдома, увімкнувши кондиціонери. Проте часто люди не знають, що різниця температур повітря в кімнаті і на дворі має бути не більше 5 градусів. Тому створювати собі прохолоду вдома не варто. Залежно, сім'ї, наприклад, не мішає. У мене в машині, я люблю з кондиціонером, так що машина теж кондиціонувати приємно, однозначно. Тому дотримуйтеся сьогоднішніх порад і в літню пору спека вам не заважатиме. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. А щоб побачити у часі суботи, дізнайтесь із анонсу. Вулиця без асфальту, бездіяльність влади, процес об'єднання, децентралізація у дії, краєвиди Тячівщини, зелений туризм. На цьому у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нашим телеканалом. У студії працювала Олександра Балух. Щасти!